Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Від сьогодні в Тернополі запрацювали заклади швидкого харчування і приватні стоматології. Заклади харчування мають видавати їжу та напої з собою, а працівники повинні бути в масках та рукавичках і проводити дезінфекцію не рідше, ніж двічі на день. Приватні стоматології мають право проводити термінові операції за попереднім записом. В працівників стоматології мають бути довідки про те, що вони не хворі на коронавірус, і в приміщенні має бути не більше одного пацієнта. Таке рішення ухвалили вчора на засіданні Тернопільського штабу боротьби з коронавірусом. Про це повідомила заступниця начальника відділу охорони здоров'я Тернопільської міської ради Ольга Ярмоленко. Наша знімальна група побувала у кількох таких закладах. Більше про це дивіться далі. У цих кіосках на театральному майдані Тернополя продають каву, чай, паніні і круасани. Власниця одного з кіосків Ганна Чорна каже, не працювали від початку карантину. Зараз готує заклад до відновлення роботи. Ну, звичайно, що фінансові втрати. Якщо ми не працювали, а люди в нас є оформлені, то ну, це само собою. І плюс там товар, який закупляли, він все стоїть. Але щоб порахувати наразі, поки що ну, ми не підраховували. Ми працюємо тільки ну, на винос з собою, тобто якщо людина навіть і зайде, то вона забере свій товар і вийде. Тоді наступна людина може заходити інакше, ну, ми не працюємо. Тернополянин Андрій Яворський прийшов до кіоску, щоб купити каву. Я з самого ранку до роботи прийшов каву попити. Крута штука, себе себе відкрило. Через місяць білоруська, шведська, українська, італійська, іспанська системи покажуть, хто був правий, хто був не правий. Ну, я вже вважаю, що треба відкриватися. Все, дякую вам. Лілія Салтикова – бариста. Розповіла, як від сьогодні обслуговує клієнтів. Сьогодні ми вийшли перший день. Дезінфікуємо ми раз в годину все. У нас є спеціальний дезрощин. Клієнтами в рукавичках все. З грошима то ще одні рукавички надіваємо. А це приватна стоматологія на вулиці Юліуша Словацького. Ще дві стоматології на вулиці родини Барвінських також зачинені. Доброго дня, скажіть, будь ласка, стоматологія працює? Ні, клініка зачинена на карантин. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 30 квітня відбулася зустріч підприємців з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Вони вимагали дозволити їм відновити роботу. А 28 квітня підприємці Тернополя влаштували автопробіг на захист малого і середнього бізнесу під час карантину. Про це повідомила організаторка автопробігу, голова Тернопільської громадської організації підприємці Галичини Ольга Шахін. За її словами, організували автопробіг члени громадської організації підприємці Галичини. Участь в автопробігу взяли близько 100 осіб. Містом колоною їхали понад 80 автомобілів. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. У 27 жителів області виявили коронавірус за останню добу. Про це повідомила епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. Найбільше випадків, за її словами, зафіксували у Кременецькому районі. Там COVID-19 виявили у 14 осіб. Також 7 нових випадків лабораторно підтвердили в Тернополі. 3 у Чортківському районі та по одному випадку в Тернопільському, Теребовлянському і Шумському районах. Загалом в Кременецькому районі 270 осіб лабораторно підтверджених випадків, а в місті Почаєві 100, саме в тому числі в місті Почаєві 140. Інтенсивний показник, тобто показник захворюваності на 100 тисяч населення перевищує в 4,5 рази середньообласний. Питома вага захворюваності на ковід мешканців міста Почаєва становить практично 52% від всіх лабораторно підтверджених випадків в Кременецькому районі. Тобто маємо дещо більше половини всіх хворих, це саме в Почаєві. Загалом в області коронавірус виявили у 923 осіб, з них 862 дорослих і 61 дитина. Видужали від COVID-19 в області 172 людини і 15 осіб померли, повідомила Світлана Маціпура. За добу працівники лабораторного центру провели 281 тест методом полімеразно-ланцюгової реакції. Загалом цим методом в області обстежили 5643 людини. На сьогодні статистика по районах виглядає так –
Як сказала Світлана Матіпура, найбільше хворих залишається у Кременецькому районі – це 270 хворих, у Монастирському районі – 183 лабораторно підтверджених випадки, у Шумському – 108, у місті Тернополі – 81 випадок, у Бучицькому районі – 62, у Чортківському – 53, у Заліщицькому – 43, у Козівському районі – 25 хворих, у Лановецькому – 19, у Збариському – 14 хворих на COVID-19, у Борщівському та Гусятинському, а також Тернопільському районах – по 13 хворих, у Теребовлянському – 11, Підгаєцькому – 5, Підволочиському – 4 і у Бережанському та Зборівському районах найменше, там по троє хворих. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 366 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні у нас 12 697 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 1875 пацієнтів одужали, померли 316 людей. Серед інфікованих – 2479 медиків і 881 дитина. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше на сьогодні залишається у Чернівецькій області, там 1948 хворих, далі йде місто Київ, 1583 хворих і на третьому місці Івано-Франківська область, там 1015 випадків COVID-19. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці, у нас 923 випадки і найменше хворих на сьогодні у Луганській області, там 38 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Кількість донорів крові під час карантину в Тернополі зменшилася на третину. Про це розповів виконувач обов'язків генерального директора Тернопільського центру служби крові Петро Лучанко. За його словами, до карантину в обласному центрі служби крові за місяць було в середньому 800-900 донорів, зараз їх 250-300. На сьогодні область компонентами крові забезпечена на місяць, але її потрібно заготовляти щоденно. Як це відбувається, Марія Котенко бачила. Це відділ заготівлі крові і компонентів. Тут донори здають кров. Працівники Тернопільського центру служби крові її перевіряють, розділяють на еритроцити та плазму. Іванна Присяжнюк стала донором вперше. Я допомагаю своїй знайомій, в неї хрещенник хворий раком крові. Я вирішила допомогти, здати йому кров. Я зроблю, чесно, був мандраж, аж проснулася пів шостої. Але ні, не страшно, відчуваю себе комфортно і знаю, що це для доброї справи, то дуже добре. Про те, що потрібні донори, студентка Олеся Липак побачила у соцмережах. В інстаграмі побачила, що хлопчику треба кров і вирішила нарешті наважитися і здати. Бо ще раніше хотіла, зареєструвалася на донора і так думала про це, а тепер вирішила здати. Так, якщо буде все добре, добре себе почуватиму, то планую надалі бути донором. Завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська розповідає, наскільки зменшилась кількість заготовленої крові за останні 3 місяці. Взяти до порівняння кількість переробленої крові, то за лютий в нас було 303 літри, за березень 193 літри, і за квітень 137 літрів. Тобто зменшується, йде динаміка до зменшення. Кров після того, як вона заготовлена, розділяється на еритроцити та плазму. Плазма в нас зберігається у відділі карантинізації 6 місяців. Після цього вона вже може йти на видачу у лікувальні заклади. А еритроцити, вони, звісно, термін їхнього зберігання короткий. Це від 35 днів до 42 днів. І після того, як пройшов відбір по аналізах, ми передаємо її у відділ експедиції. Це відділ експедиції. Тут у спеціальній камері зберігається 55 літрів еритроцитної маси. Це обстежена кров, яку відправлять у лікувальні заклади, каже медсестра Світлана Найда. 42 дня зберігається еритромаса. Ми маємо найстарішу від 30 березня і по вчорашній день. Звідси проводиться видача обстеженої крові по всіх лікарнях області, які роблять замовлення, ми видаємо. Петро Лучанко каже, що кров у Тернопільському центрі крові можна здавати з 9:30 до 13:00 години людям від 18 до 60 років. З початку карантину кількість людей, які добровільно виявили бажання здати кров, зменшилось приблизно 2,5-3 рази. Люди настрашені, бояться,
думають, що можна когось заразити або самому заразитися. У нас заразитися практично неможливо. Ви це бачите, у нас все одноразове, міряється температура, лікарі оглядають, кому можна, кому не можна. За словами Петра Лучанка, усім відвідувачам центру крові перевіряють температуру та міряють тиск. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернополянам із централізованим опаленням провели перерахунок за тепло і гарячу воду за квітень. Про це повідомила речниця комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Аліна Жайворонко. За її словами, ціна в платіжках за минулий місяць будуть нижчими на 37%. Наприклад, якщо в квартирі немає лічильника, то за тепло замість 12 гривень 58 копійок за квадратний метр тернополяни заплатять 7 гривень 84 копійки. Якщо ж у квартирі з централізованим опаленням є лічильник, то замість 1746 гривень 82 копійок тернополяни заплатять 1088 гривень 43 копійки. Якщо в квартирі централізована подача гарячої води, а також рушникосушильники підключені до системи гарячого водопостачання, то замість 98 гривень 85 копійок за кубічний метр тернополяни заплатять 70 гривень 81 копійку. Якщо рушникосушильники не підключені до системи гарячого водопостачання, то замість 91 гривні 36 копійок за кубічний метр заплатять 66 гривень 14 копійок. Нагадаю, рішення про перерахунок за централізоване тепло та водопостачання прийняв виконавчий комітет Тернопільської міськради. В опалювальному сезоні 2019-2020 років вже були такі перерахунки за жовтень, листопад, грудень, січень, лютий і березень. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашому сайті. Залишайтеся із Суспільним.